Цікав, від погоні та протаранив маршрутку. У центрі Дніпра сталося масштабне ДТП. Hyundai на великій швидкості врізався у мікроавтобус. Більшість пасажирів отримали травми, двоє в реанімації. Деталі в Юлії Звягінцевої. Водій легковика їхав вулицею Вернадського. Не впорався з кермуванням та на швидкості протаранив 157-му маршрутку. В її салоні було 15 пасажирів. ДТП сталося близько 7-ї ранку. Від удару маршрутка перевернулася на лівий бік. На цих кадрах видно, як люди через вікна вилазять з потрощеної маршрутки. Водій мікроавтобуса не постраждав. Не на камеру чоловік розповідає, бачив, як на нього летить легковик. Біжу, літять ось ці джентльмени. Я пытался уйти от них, но у меня ничего не получилось. У них 40 метров тормозной путь, и один хрен они меня бьют в бочину, и я перевернулся. Значит, они шли где-то 80, это минимум. А за ними полиция. За словами правоохоронців, водій легковика втікав від патрульної машини. Примерно 5-6 утра екіпаж отримав визов, що даний автомобіль Hyundai Getz попав в ДТП, тобто совершив наїзд на дерево предварительно. Було прийнято рішення зупинити даний автомобіль, пообщатися з водителем, тобто було ли таке ДТП. Вот. Автомобіль проігнорував абсолютно всі требування об остановці. Зупинився водій, лише протаранивши маршрутку. Через ДТП постраждало 12 людей. Усіх доправили до Мечникова. Більшість оглянули та перевели до 16-ї лікарні. Водій та пасажир легковика в реанімації. Двоє із них в тяжелому стані. Знаходяться зараз в реанімаційних відділеннях. Це пацієнти з тяжелою черепно-мозковою травмою, ушибами головного мозку, розривами тканей лица і носа. Один пацієнт знаходиться у нас в відділенні травматології номер 1. З переломом ключиці до лікарні доправили пасажира маршрутки Віктора. Чоловіку 45 років. Вранці 157-ї він їхав на роботу. Говорить, момент зіткнення бачив та все добре пам'ятає. Я сидів, виходить, з правої сторони, возле, ну, на колесі, і все бачив, як вилітала маршрут, автомобіль легковий, удар. Ну, после этого маршрутка покачнулась и на левый бок завалилась. Подошли люди, работники полиции, часть людей, кто сам вышел, а кого вытащили через верхнее окно, кто через переднее окно. Усі подробиці ДТП у поліції з'ясовують. Поліцією відкрито кримінальне провадження за попередньою кваліфікацією, за першою частиною статті 286 Кримінального кодексу України – це порушення правил безпеки дорожнього руху. Санкція саме першої частини даної статті передбачає обмеження волі на срок до 3 років. Чи був водій легковика на підпитку, поки невідомо. Кров на аналізи в нього взяли вже в лікарні. Юлія Звягінцева, Людмила Литвиненко та Владислав Смичков. Деталі.